Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» новини. У студії для вас працює Максим Калінчук. У Чернівцях Шевченківський районний суд провів слухання у справі депутата міської ради Ростислава Білика. Йому інкримінують підкуп виборців на місцевих виборах у жовтні 2015 року. Сам винувачений на суд не з'явився. Тему продовжує мій колега. Це вдруге в Україні, коли справа по підкупу виборців дійшла суду. Раніше аналогічну ситуацію спостерігачі фіксували на Рівненщині. Тепер у Чернівцях судять депутата від фракції «Рідне місто» Ростислава Білика. Обвинувачений та його захист з невідомих причин на засідання суду не з'явилися. Суд буде враховувати наступного разу щодо об'єктивності причини явки Білика, обвинуваченого і його захисника в судове засідання. У жовтні 2015 року спостерігачі зафіксували масовий підкуп студентів, які голосували за тоді ще кандидата в депутати Ростислава Білика. Пізніше правоохоронці висунули чоловіку підозру та провели обшук в його квартирі. 10 чоловік зайшло в воєнній формі з автоматами, з усім. Зачем? Дитина плаче, все. Ніхто їм не суперечив, нічого, все нормально, все хорошо. Що, які результати? Не? Нічого, взяли, якісь флешки понаходили, ноутбук. Опісля він виїхав за межі України, а поліція оголосила депутата в розшук. Тоді як Білик знову повернувся до Чернівців, розслідування щодо його дій вже припиняли. Відтак, на вимогу активістів, знову відновили. Мені дивно, що власне сам обвинувачений не з'явився на це засідання, оскільки інформація про суд вона була доступна і широкому загалу. Вона так само висвітлювалася і в засобах масової інформації. Ймовірно, що уникнув в засіданні через те, що розумів, що інтерес, особливо на початку цієї справи, дуже великий. Судове засідання у справі Ростислава Білика перенесли на 28 лютого. Проте нині активісти опори припускають, що цей суд затягнеться надовго. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Адвоката Чернівецької області спіймали при спробі отримати хабар у розмірі 6 тисяч доларів США. Про факт вимагання та одержання неправомірної вигоди повідомляє військова прокуратура Західного регіону України. 9 лютого 2018 року адвокати Ради адвокатів Чернівецької області спіймали при спробі отримати хабар від матері обвинуваченого, аби захисник вплинув на прийняття Шевченківським районним судом міста Чернівці рішення щодо призначення її сину більш м'якого покарання та не подання уповноваженими особами Чернівецької місцевої прокуратури апеляційної скарги на вказане рішення суду. Кошти в повному обсязі виявлено та вилучено під час проведення обшуку за місцем проживання адвоката. Нині ж вирішується питання щодо затримання правопорушника та обрання запобіжного заходу. На Буковині нетверезий водій збив двох підлітків. Дорожньо-транспортна пригода зі смертельними наслідками сталася увечері 10 лютого у селі Рідківці Новоселицького району. Перебуваючи за кермом автомобіля «Сіат» на іноземній реєстрації, 33-річний місцевий житель не впорався з керуванням та допустив наїзд на двох 15-річних хлопців, котрі йшли узбіччям у попутному напрямку. Від отриманих травм один з підлітків загинув у лікарні. У іншого лікарі діагностували забої. Медичне освідчення підтвердило – водій знаходиться за кермом на підпитку. Негода минула, а сніг у Чернівцях не вивозять. Його чимало і на тротуарах, і у узбіччях проїжджих частин. Хто за це відповідає, з'ясовували наші журналісти. На вулиці Кобилянської Марії з 6 ранку. В руках у неї лопата, нею вона прибирає сніг із тротуарів. Цю роботу, розповідає жінка, можна було б зробити значно швидше. Як без жрепу сюди направили техніку. Відповів мені головний інженер так, що трактор буде буксувати, так йому сказав тракторист, тому що сніг мокрий і лопату він не зможе його прогорнути. А я йому на то відповіла, якщо трактор не може, то у нас, значить, кінська сила. Ми можемо зараз руками це все прогортати. Ну, робіть як можете. Оце все була відповідь. З іграшковою лопатою на вулицю вийшла і Софійка. Але дівчинка нею сніг не горне, бо ще мала. Її вихователька каже, розчищені тротуари у Чернівцях не скрізь. Стан міста від снігу, як кажуть, 50 на 50. У центрі снігу менше, каже жінка. А от у спальних районах не скрізь розчищені вулиці. Пішохідні доріжки не розчищені, і ще зараз вже більш-менше. Перші дні, коли прочищають дороги, то перейти вулицю неможливо, тому що зразу в калюжу все скочується. З тротуара він має бути на середину, от як вулиця Кобилянської, вона прибирається тільки тротуарна зона. А середина вона так і лишається, поки не закінчиться в нас зима. Якщо взяти, наприклад, от беремо тротуар там на Національний банк, який на центральній площі, то тротуар має бути почищений, і щоб сніг не кидати на дорогу, він на краї тротуару складується. Все.
Тих, хто не хоче розчищати біля своїх приміщень вісні у тротуари, почали штрафувати. Це власники будинків, магазинів і офісів. У п'ятницю та суботу складено 30 адмінпротоколів. Максимальна сума, на яку можуть оштрафувати – 1700 гривень. І що п'ятниці на адмінкомісії буде вирішуватися сума штрафу. Не штрафують у Чернівцях за нерозчищені дороги. Грейдери міськшепу сніг відгорнули на узбіччя. Звідти його комунальники нікуди не вивозять. Кажуть, сам розтане. Це нам дає вказівку департамент житлово-комунального господарства. Говорить, допустимо, на такій-то ділянці вивозити сніг, там-то робити ці роботи, якщо при потребі, а не возити воду. Ось. Так що вони нам дають вказівку, ми тоді готуємо, коли отримали вказівку, готуємо транспорт, людей. І є в нас навантажувач з лапами, який прибирає сніг. Минулого року, розповідає Павло Олоєр, сніг вивозили на вулицю Донбасівську біля міського пляжу цією вантажівкою. Це піскорозкидувач, але коли треба вивозити з міста сніг, обладнання знімається і на кузов можна завантажити до 12 тонн. Та техніка стоїть. Не було ще таких вказівок. Олександр Хмель, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Грипу на Буковині немає. Чернівецький обласний лабораторний центр МОЗу не зареєстрував жодного випадку грипу з початку епідсезону. Втім, рівень захворюваності на ГРВІ зростає. 6344 буковинці захворіло на ГРВІ за минулий тиждень. З них приблизно 5 тисяч – діти. У порівнянні із попереднім тижнем року по області захворюваність збільшилась на понад 32%. Попри те, що епідемічні пороги не перевищуються на жодній з адміністративних територій, обмежувальні заходи запроваджуються. Так, в місті Чернівцях і в окремих районах місцевою владою прийнято рішення про тимчасове припинення навчального процесу в загальноосвітніх навчальних закладах. Такий захід дає можливість певною мірою впливати на епідпроцес. Так, карантин запровадили у всіх школах Чернівців до кінця цього тижня. У районах області частково навчальні заклади йдуть на вимушені канікули. По районах, в кожному районі різна ситуація. 3 заклади, 4, 5, 6 закладів. У нас в окремих закладах в районах, наприклад, призупинили з вівторка минулого тижня чи з середи, по сьогодні включно. Сьогодні дітки вийшли на навчання в окремих закладах, але так як відвідуваність невисока, знову ми бачимо, 25-30% дітей не прийшли до школи, було прийнято рішення продовжити призупинення навчального процесу. Цього року на Буковині не зареєстровано жодного випадку грипу. Проте, за словами лікаря-інфекціоніста, люди стали активніше робити вакцинацію. Саме краща методика себе захистити – це є вакцинація проти грипу. Вакцина є в наявності в аптеках, її можна і закупити, провести перед тим, як провести вакцинацію, обов'язково є огляд терапевтом, чи немає протипоказів до проведення вакцинації, чи дозволяє стан здоров'я, і проводиться щеплення. Марина Болочева, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Літак, який брав участь у військових конфліктах другої половини 20-го століття, хочуть відновити у Садгорі місцеві жителі. Містяни кажуть, він знаходиться у занедбаному стані. Дмитро Зані розповість більше. Це реактивний винищувач МіГ-17. В цьому парку його встановили в 1977 році. Юрій Борега бачив, як цей літак монтували на постамент. Тоді чоловік навчався у 4-му класі у 38-й школі. Навчальний заклад знаходиться поруч. Пам'ятаю, це, по-моєму, був ЗІЛ-133 такий з лафетою, і на ньому притягнули його сюди, краном його знімали, потім поставили на місце, потім пізніше встановлювали постамент для цього літака. Ми прийшли, дивилися, шукали по різних книжках, що це за літак. Нині літак перебуває у занедбаному стані. Колеса спущені, корпус поржавів, понівечені деталі. Утім, туристи цікавляться його історією, розповідає краєзнавець Дмитро Сірман. Чоловік проводить тут екскурсії. Тодішній депутат Верховної Ради, маршал авіації Сланців, зустрічаючись з виборцями Садогірського округу, мешканці виявили бажання, щоб якось, знаючи, що він льотчик, що має справу з літаками, виявили бажання, а як би ви нам списаний літак, це МіГ-17, поставили тут. Він свою обіцянку виконав і саме за його зусиллям був встановлений цей літак. Чоловік розповідає, цей військовий винищувач не знаходиться на жодному балансі. Аби його відновити, потрібно понад 50 тисяч гривень. Є чернівчани, які готові долучитися фінансово до реставрації літака. Утім, без допомоги місцевої влади цей проект не реалізувати. Ми думаємо його підняти, почистити оці дерева, щоб він був на висоті мінімум 2,50 метри.
щоб він був для огляду, але не було можливості на нього залізати. Місцеві мешканці кажуть, літак є окрасою Садгори, його щороку відновлюють, утім марно. Коли до 9 травня його, бачите, фарбують, алюмінійку нову ставлять, діти після цього рвуть, ламають. Це історія цього парку, це історія цього міста і це пам'ять наша. На літаках типу МіГ-17 навчався перший космонавт Незалежної України, буковинець Леонід Каденюк. Дмитро Заня, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Змагання з канікросу, а це біг з собакою на швидкість, відбулися у Кіцмані. Цей поки що маловідомий вид спорту лише започатковується на Буковині. Проте, як стверджують наші кореспонденти, кількість прихильників у нього з кожним роком збільшується. Змагання з канікросу на Буковині проводиться лише вдруге. Якщо минулого року це були більш показові виступи, то нинішнього змагалися за всіма міжнародними стандартами цього виду спорту. Ми розвиваємо на Західній Україні їздовий спорт, спорт на упряжках. У нас є на Україні схід, це Харків, Київ, Суми. Ті міста активно проводять зараз вже олімпійські змагання по їздовому спорту. От ідею вихопили, можна сказати, від них. І тепер розвиваємося в нашій області. От є ідея нашого клубу – розвиток їздового спорту. І також каністерапія – це є метод реабілітації за допомогою собак-терапевтів. Собаки – це не лише вірні помічники, а й надійні охоронці, кажуть їх господарі. Я ще був маленький, батько почав привчати до собак, у нас були від маленьких, і це велика порода наша перша така, бо все були маленькі там балончики, пікінесики, а от вирішили, що треба вже брати щось велике, щось для спорту, для дітей, для здоров'я. Якщо чесно, він дуже круто змінив наше життя, ми почали думати, шукати, хто би ще якихось єдинодумців. Вже були з ним один раз в упряжку його клали, він тягав нарти, нам дуже це сподобалося, і ми вже починаємо вже більш поглиблено цим займатися, вже там інвентар підкупаємо, пряжки, спеціальні потяги, щоб були, і приходьте на збори всі. Прийшла своїм любимцем з Айсом. Це порода? Це хаска сибірська. Це наш друг, це наш любимчик, наша розрада. Він дуже хороший, він дуже дружелюбний, і ми всі його любимо. Він не агресивний, він спокійний, він дуже любить дітей, він невибагливий. І взагалі він просто дуже хороший друг. У змаганнях взяло участь понад 50 собак різних порід, які разом зі своїми господарями долали дистанцію на швидкість. Переможці отримали почесні грамоти, а їхні улюбленці – смачні подарунки. Петро Голопапа, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Шаховий марафон у Чернівцях завершено. У заключний 13-й день фіналу юнацького чемпіонату України серед юнаків та дівчат відбулись змагання з блискавичної гри. І саме у цьому виді шахів чернівчанин Олексій Білиш здобуває єдину перемогу для Буковини. Білі починають і виграють. Така статистика у класичних шахах, як прокоментував Олег Товчига, головний суддя чемпіонату. До його початку важко було передбачити переможців, а ось трійка все-таки визначилася, і це лише гості чернівецького фіналу українського чемпіонату. Першим став Придун Андрій. Ну, мабуть, результати роботи за цей рік все-таки виявилися більш такими результативними, скажімо, дали солідні плоди, результати роботи, своєчасної роботи, може. От. Те, що стосується Домальчука, він завжди був на висоті в цій віковій категорії, от, і підтвердив свій клас. Невдало стартувавши у класичних шахах, лише 10-те місце, чернівчанин Олексій Білич все ж не втратив бойового духу і в останньому виді програми бліц-шахах перемагає. Я дуже хвилювався, виступ в кінці був непоганий, на початку якби не дуже склалося все. Ну, я не здався, почав добре грати і виявив перше місце в блискавичних шахах. Чернівчани, нагадаємо, вже двічі поспіль приймали національний чемпіонат категорії Ю-14.
турнір пройшов нормально. Все-таки було нормальне розміщення, нормальні ігрові приміщення, нормальний інвентар, нормальне була трансляція партій. Я знаю, ну трошки може було прохолодно, але це ви розумієте, лютий місяць, це зима. Альянс професійних шахістів вже запросив на наступний турнір «Чернівці Оупен» нинішнього літа. Ігор Савчин, Віталій Гусаков, телеканал «Буковина». Пряма трансляція змагань з біатлону та дискусія про те, як відновити зимові види спорту у Чернівцях. На ТРК «Буковина» продовжує працювати фан-зона зимових олімпійських ігор. Третя зустріч фан-зони зимових олімпійських ігор розпочалася з інтерактиву та призів. Далі тренер зі спортивного орієнтування розповів, як можна відродити зимові види спорту у Чернівцях. Наш край сніжний, а значить можна розвивати ці види спорту. У нас є горнолижні невеличкі підйомники, це в Горбова, в Мігова. Початкові якраз заняття можна проходити там і навчитися кататися на гірських лижах. Цього тижня, в суботу, ми будемо проводити невеличкі такі змагання, поєднуючи орієнтування і лижні перегони. А це Олександр Колчанов. Минулого року на змаганнях чемпіонату світу, що відбувалися у Латвії, він з напарником вибороли перше місце з рогейну – добового спортивного орієнтування. Рогейн, він, як на мою думку, дещо важчий, тому що це суточний. Тобто ми цілий день, 24 години ми бігаємо по лісі. Так, і з ліхтарями, з рюкзаками. Це досить екстремально і, напевно, тому воно мені більше подобається. Перед змаганнями готувалися півроку. Ми з напарником бігали багато, готувалися і технічно, розглядали карти. Ну і тренування дали знаки. Сьогодні для фанів Олімпійських ігор з Південної Кореї трансляція змагань з біатлону «Гонки переслідування». Бо мені дуже цікаво вболівати за свою команду, за свого гравця. Найбільше мені подобається дивитися санні лижні, як на санках, санний спорт, бо до скільки кілометрів вони розганяються, як вони так на спинці витримують їхати. Більше всього подобається фігурне катання. Чому? Ну, там дуже гарно, як в них гарні костюми, там дуже тяжко триматися на льду. У них дуже сильна витримка. У всіх гравців їм треба дуже добре фізично бути підготовленими, щоб вони витримали цю якби нагрузку, яку дають. Особливість кожної нашої фан-зустрічі у тому, що ми об'єднуємо спортивних особистостей краю для того, аби вони розказали щось цікаве. Ми можемо собі дозволити показувати 7 видів спорту паралельно. Люди будуть приходити, казати, от хтось хоче подивитися біатлон, а хтось хоче подивитися отакий цікавий вид спорту, як могул. От вперше українка представляє його цьогоріч. І ми можемо задовільнити потреби і однієї аудиторії, і іншої. Вхід абсолютно вільний. Більше того, ми запрошуємо всіх. Нагадаємо, по 25 лютого на студії ТРК «Буковина» працює фан-зона зимових олімпійських ігор. Програму заходів можна переглянути на всіх мультимедійних платформах телерадіокомпанії. Алла Подлєсна, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». На цьому наш інформаційний випуск завершено. Більше новин ви можете переглянути на нашому сайті buковина.tv. До зустрічі в ефірі.